кров, перелякався ще більше. Так буває. А плачеш? Отака дурна, засміялася тихо. Серце радіє, а я плачу. Німець раптом згадав слова тітки Олесі під вікном. Батько. На Марусі винувато глянув. Біжи, прошепотіла. Та дивись. На інтернат, щоби не погоджувався. Німець стрибнув у вікно, і перш ніж ноги торкнулися землі, відчув незбагненну свободу польоту. Задер голову, місяць зник, як і не було. На все небо сяяла одна зірка. Втечу. Хоч на край світу мене відправляйте, все одно втечу. Мені з ракетного не можна. Похмуро відказував Стьопка голові старостенку, коли каліку Барбуляка поховали і постало питання, що робити з його сином. Старостенко побурчав, але опікунство над неповнолітнім Стьопкою оформив за усіма правилами. «Це ж не війна, щоби хлопця в інтернат пхати», – пояснив дружині. «Поживе з нами трохи». Але Стьопка переїжджати до голови відмовився навідріз. Сам порався у батьківській хаті, та так справно, що за півроку голова вже не бігав щодня перевіряти, як там його підопічний. «А що, нормально. Удень до школи». І в тракторну бригаду допомагати. Уночі, кажуть, на ставках рибу ловить. Як 18 стукнуло, і у військкомат поставили хрест на бажанні Стьопки послужити в армії, і може хоч тим довести, що дарма рокетнянці його німцем дражнять, він перестрів Марусю на вулиці та сказав: «Марусю, може давай і вдень зустрічатися? У клуб би там ходили на танці, чи просто... чого ховатися?» «Я? З тобою?» – розсміялася. «Та ти здурів, німець!» «А чого ж?» – хотів спитати. «Чого ж вночі голубляться, як ті дурні?» Та не наважився. «Що це ти?» – насупилася. «Та нічого. Очі в землю. Може, ще скажеш, що не любиш мене?» Із викликом: «Люблю», прошепотів. «Так чого ти оце мені тут голову морочиш?» Маруся косами мотнула і пішла до контори. Саме секретаркою до голови колгоспу влаштовувалася. Дуже цим пишалася і до роботи ставилась відповідально. Принаймні, і на хвилину ніколи не запізнилася. Того разу вперше і востаннє за всі роки їхнього дивного таємного роману німець насмілився вдень сказати Марусі більш ніж 10 слів. Вона пішла, а він поколупав черевиком землю, схаменувся і кинувся наздоганяти. Ох, і не сподобалося це ж Марусі. Зупинилася, знищила поглядом і спитала, ніби ляпасів надавала: «Та чого це ти, Стьопко, за мною ходиш? Ще не вистачало, щоби люди почали пліткувати. Чуєш, Марусько?» Замовк, повітря у груди набрав. «А нащо я тобі вночі, якщо при дні? Що ти, німцю, плутаєш грішне з праведним? День, він для роботи. І на небі, як хмар, нема, тільки сонце. А вночі кожну дівчину своя зірка любов зігріває. Нащо ж любов по ночам ховати? Любов – то ж краса!» Гірко глянула. «Для людей, Стьопко, краса – то кров з молоком. А ми з тобою – молоко з кров'ю. Те саме, а люди очі заплюють. Розумієш?» «Ні». «То й не приходь більше ніколи, кріт сліпий!» Розсердилася і пішла до контори. Німець так і лишився посеред вулиці. Голову задер. «Сонце. Помру я без неї», – поставив у спогадах крапку. Знов закурив. «Треба втопитися. Точно. Оце піду вночі під бузок, на вікна її гляну і на ставок. Втоплюся». Рокіт не спало, бо натрудилося за день, як прокляте. Геть усе спало. І люди, і кури, і свині, і корови, і собаки з котами,
і навіть миші, бо ніде й малого шурхоту не чути. Здавалося, ті кури зі свинями і коровами, і навіть малими мишами знали, що люди за день усі жили, повитягували, тож і мовчали, аби дати їм відпочити. Стьопка вийшов на вулицю. Тихо. Закурив і пішов до Марусиної хати. Під бузковим кущем став, пегаса смалить. Ото і вся любов, Марусько. З-під бузку на вікно востаннє глянув, зачинене. Всміхнувся. А як інакше? Мабуть, чоловік наказав зачинити. Прощавай, Марусько, подумки. Записку по собі не лишу. Кому? Тупцював, що недопалків велика купа назбиралася. Та усе життя і протупцював, пробурмотів. І пішов до ставка. Кроків 10 ступив, аж у рокитнянській нічній тиші віконце риб закляк. Озирнувся. Просто так озирнувся, для годиться. Бо ж тиша без краю тисла. За ноги чіплялася, наче сердилася на дурного хлопця, що оце вештається, коли спати треба. Озирнувся і змертвів. Шибка на відчиненому Марусиному вікні тихо дзеленчала. Німець не повірив. Протер окуляри, на носа їх напхнув, вдивився, відчинене. І все одно не повірив. Оце ти так вирішила познущатися з мене, Марусько. Зітхнув. І був до ставка далі посунув, та знову озирнувся. А ну як привиділося? Та ні, не привиділося. Відчинене віконце, вітерець за навіску назовні витяг, грається, мов насміхається. Стьопка злодійкувато озирнувся і пішов на те вікно. Біля бузку традиції не зрадив, став під кущ, курив, недопалок кинув, і відшукав стару діру, там саму, у старій огорожі. А що вони мені зроблять? Билося в скронях. Висміють? Та хай. Все одно з мене все село сміється. Німець нікчема. Та й вона. І вона сама насміхається. Це ж треба. Заміж вискочила на вулицю з чоловіком, виперлася, а сама переді мною те намисто по грудях катає. Скажена не інакше. Чого хоче? І нащо вікно відчинила? Для мене? Та ні, скоріш за все хоче Льошику своєму показати, який у неї вірний раб є. Яку вона примху собі завела, була рочків 100 тому. Скоріш за все. А я? А мені все одно. Мені оце просто цікаво, нащо Маруська вікно відчинила. Здалеку роздивлюся і піду. Нема в мене часу в чужі вікна довго заглядати. Мені ще того, ще треба встигнути втопитися. До вікна. Метри 3 не менше. Темно, аж око річе. Нічого не видно. Стьопка підкрався до розлогої вишні, сховався за нею і обережно визирнув. Нікого. Потовкся хвилину-другу. Тільки з-за вишні вийшов, аж з вікна чути, чоловік захропів. Та так душевно захропів, що аж шибки на вікнах задзеленчали. «Льошка, хто ж іще?» – подумав Стьопка, і вже було ступив крок до дірки в огорожі, як побачив Марусю. З вікна на двір нахилилася, наче виглядає кого, і намисто червоне з шиї звисає. «Та чого це ти не спиш, Марусю? Он де ніч на дворі. Ще не награлася з молодим своїм? Чи вже ухайдохала його до ручки? Чи то прохрипів, чи то просто гнав? А вона ще дужче з вікна перехилилася. Та дивлюся, німець кудись поночі чеше. Дай, думаю, запитаю, куди зібрався. А піду втоплюся, сказав Стьопка. А мене на кого?
спину вирівняла, підборіддя вище. Та на нього, мотнув головою в бік кімнати. То хоч заскоч попрощатися, каже ніби й серйозно, а німцю лиш сміх у її голосі. Та коли? Та зараз, Маруся. І от ніби серйозно знову, а німцю аж регіт чується. Оскаженів, знущається румунка, навіть померти нормально не дає. Дивись, Марусько, прошепотів люто. Сама напросилася. Оце зараз вікно вскочу, назад не випхаєш. Та чого б це я тебе випихала? Знов серйозно. Стьопка враз охолов, голова обертом. Ноги слабкі, плакати хочеться. Чуєш, Марусю, кінець нам, кінець. Ти тепер заміжня стала. Рота рукою затулила, розсміялася тихо. Ох і балакучим ти став. Та як же ми? У кімнаті той твій спить. А я не сплю. Нахилилася, наказала. Ходи вже. Німець про все забув. Подерся на підвіконня і за мить зник у відчиненому вікні. І за цю мить таким героєм себе відчув, наче замість Гагаріна в космосі побував. А в кімнату вскочив. Мамо рідна, на ліжку Льошка хропить. Біля вікна Маруся в одній сорочині з намистом на шиї. І оце між ними він, як кизяк в ополонці, закрутився на одному місці. Та піду, мабуть, шепоче і... Сама на нього кинулася, відповів гірко. Щоби не топився, наказала Маруся. Все одно пропаду, прошепотів. А я тебе оженю, Стьопо, відповіла. Рівні будемо. У мене оцей ось, а ти, приміром, Тетянку горбоносу візьмеш. А ночі наші. Марусько, та ти румунка божевільна, перелякався. Вона приклала палець до губ, мовляв, тихесенько мені, і опустилася на підлогу. Стьопчині ноги підкосилися, мов зраділи. І так ледь німця тримали. Він опустився на підлогу поруч з Марусею, і поки її ловкі руки нетерпляче розтібували гудзики на його сорочині, обережно відсунув подалі Льощину руку, яка впала з ліжка і звисала собі просто над Стьопчиним носом. За рік знову літо в голови запекло. «А чого це ти, німцю, усе любишся?» запитав баяніст Костя, коли якось ранком прийшов у тракторну бригаду і побачив, як німець без суму колупається у тракторі. «А по кому сльози лити?» – з підозрою зиркнув на нього Стьопка. Перестав посміхатися. «А сам узнаєш!» – Костя лихо вишкірився і присів на колесо трактора. «Іди, німець, дадуть тобі зараз прочухана за всі твої походеньки». Стьопка сполотнів, розгублено витив засмальцовані долоні об робочі штани і поправив окуляри. «Ти те є... що таке? Куди йти?» «У контору, куди ще?» – здивовано знизив плечима Костя. «Щоби заради якогось німця мене на бригаду ганяти? А що там у конторі?» Там і голова, і секретар парткому, і Льошка Ординський. Він уже тепер у господарстві друга людина після Старостенка. Чекають на тебе, німець. Готуй сраку. Стьопка зітхнув і поплентався до контори. Та не могло ж бути інакше, бідкався подумки. Хоч колись та повинні були б знати. Що тепер буде, хоч би Марусі не чіпали. На той час колгосп уже багатим став. Нову контору в центрі ракетного біля клубу побудував. Почав колгоспникам нові хати ставити. І без печей. Газ. Стьопка зупинився біля ловко пофарбованого білим
парканчика, що стеріг квітник навколо контори, і штовхнув двері. У конторському коридорі темно, хоч око виколи. Мабуть, скупенький старостенко справедливо розсудив, що у коридорі справи не робляться, і вирішив зекономити на електриці. Стьопка пройшов повз кілька зачинених дверей, за якими шаруділи паперами колгоспної еліта, бухгалтерка, агроном, двійко тваринників та інженер-механік, що був німцю за керівника, і приречено зупинився перед дверима кабінету голови колгоспу Матвія Івановича Старостенка, бо у Рокитному всі знали, коли треба було когось привезти до тями, так секретар парткому Петро Ласочка і голова сільради Панасюк збиралися разом тут, у кабінеті голови колгоспу Матвія Старостенка, і оце утрьох, без тортур і знущання, тільки самими своїми словами могли так запиляти норовистого, що той виходив шовковим і слухняним. Та хіба потрапити до кабінету голови треба було пройти ще приймальню, а у приймальні сиділа Маруся. Німець перелякався в смерть. Стоїть біля зачинених дверей, а відчинити їх ніяк не наважиться. «Німець, ти чого дорогу заступив?» Горласта бухгалтерка без церемонії штовхнула його в бік. «Голова викликав», – вичавив Стьопка. «То йди, трясця матері», – розходилася. «От халамидники. Вигадають що завгодно, аби не працювати, а за трудодні потім першими горло деруть». Стьопка видихнув і відчинив двері. Марусі в приймальні не було. Замість того двері старостенкового кабінету відчинилися, до приймальні визирнув голова. «О, прововка, промовка, а він уже й тут», – змірив німця поглядом. «Заходь, Степане, розмова є». Стьопка напружився і ступив у кабінет голови. Окуляри враз спітніли, але німець побачив, що народу в кабінеті більше за трійцю, яка зазвичай виймала з рокитнянських відчайдухів душу. Голова Старостенко зачинив двері і усівся за стіл. На стільцях біля приставного столика сиділи секретар парткому Петро Ласочка, лисий як бубон і уїдливий як осіння муха. Біля нього, як і годиться, голова сільради Панасюк, старий і вже до життя не дуже цікавий. Зовсім незнайомий німцю не тутешній чоловік, а біля відчиненого через літню задуху вікна, а біля вікна стояла Маруся. І німцю здалося, що вона бліда, як примара, насторожена, сумна. Льошка відсунув папери, встав з-за столу, підхопив один із стільців, що вишикувалися вздовж стіни, поставив його перед старостенковим столом посеред кабінету і вказав на нього німцю. «Сідай, Степане!» Стьопка, як у яму могильну, бух. «Та що це ти мені отут стільці ламати надумав?» Звів брови хазяйновитий голова. «Мало того, що це соромиш Рокитне на увесь район, так іще і...» Стьопка підвівся. «Та відремонтую. Знаємо ми вас таких», загуркотів секретар парткому. «Як на суботник, то не докличешся». «Та відремонтую». І сів. Ноги не тримали. Старостенко підвівся з-за столу, обійшов кабінет і став над німцем, як кара Божа. «Ну, і що нам тепер оце з тобою робити?» «Та робіть уже, що хочете», голову опустив. «Можу нових стільців наробити, якщо вже...» «Та що ти за ті стільці мені тут торочиш?» – розсердився Старостенко. «Що ми, Стьопко, з тобою робити будемо?» «Не буду більше», – прошепотів, та на Марусю зирк,
«Чого не будеш?» – насупився Старостенко. «Та нічого не буду». «А я вам казав, негодяща кандидатура», – вставився секретар парткому. «Хіба таких треба на навчання коштом господарства направляти? Ви ж гляньте, йому все байдуже. На селі знають, вдень німець під трактором валяється, вночі на ставку рибу ловить. Оце і всі інтереси у людини. Ні тобі натхнення, ні бажання самоствердитися, нову професію опанувати чи нові знання у роботі використати. У самодіяльність не затягнеш. Честь колгоспу торік на районних спортивних змаганнях відстоювали, так усі хлопці рвали жили, а німець на лавці біля хати цигарку смалив. Зовсім негодяща кандидатура». «Яке навчання?» – не повірив Степка. «А риби хоч багато ловиш?» – спитав незнайомець, пропустивши Степчине запитання повз вуха. «Отож», – розсміявся Льошка, – «на ставок ходить, а риби упіймати не може». «А на що ловиш?» – прокинувся від старечої сплячки голова сільради Панасюк. «На макуху?» «Так, годі теревеняти», – гримнув голова. «Справа серйозна», – на незнайомця кинув. «Поважна людина з району приїхала з рознарядкою. Маємо відправити рокітнянця на навчання». «Я не хочу з рокітного», – почервонів Степка. Голова зітхнув, потилицю почухав, важку долоню німцеві на плече поклав. «А що робити? Мусиш, бо прийшла рознарядка на хлопця зі стажем роботи у господарстві. Оце перебрали, ти один такий». «Не треба мені того», – ще дужче почервонів. Голова насупився. «Дивлюсь я на тебе, Степо, ніби ж непоганий хлопець, не п'єш, на техніці знаєшся, а чогось тобі не вистачає? Знань не вистачає, так?» Незнайомець з району в паперах попорався, нагадав голові. «У вас ще з демографічними показниками не дуже». Голова зиркнув на районного, руки за спину заклав і заходив навколо Степки, як навкруг новорічної ялинки. «Отож-отож», – зупинився, та як лясне Степку по плечу. «А чи женишся? Чи так я кажу? На демографічних показниках відробиш, як освіти не хочеш. У народі кажуть, до 30 не женатий, до 40 не багатий, виходить зовсім пропащий». «Нема мені ще 30. Степка розгубився вкрай. «Нема, нема. Та уже й не 18. Як ти ото без жінки управляєшся?» «Відомо як», — хихикнув Ласочка. «На селі дівок, як тих вошей на солдатській уночі», — вів своє Старостенко. «Взяти приміром», — до Марусі обернувся, — «як ти, Марусю, казала ту дівку звати?» «Тетянка», — першого звалася Маруся. Степа очі опустив, кров аж під кадик. «Клята», — захлиснувся, — «що робить? Що робить паскуда? Зовсім хоче мене з світу зжити». «Тетянка», — підхопив голова, — «гарна дівка. Ото тільки що ніс горбом. Отож, чув, хату нову дамо з газом». «Не потрібна вона мені», — відчайдушно заперечив німець. «Хто? Тетянка чи хата?» — вискочив Ласочка. «Ні дівка, ні хата». Голові набридло умовляти німця, він грюкнув кулаком по столу так, що аж графинчик зі збодою підскочив, упав у своє крісло і постановив: «Тоді збирайся, поїдеш науку колупати. Нам у господарстві байдужих елементів і без тебе вистачає». Степка вчепився руками у стілець, стипив зуби і прохрипів ледь чутно: «Гаразд, женюся.
Старостенко усміхнувся, рука він розвів. От і добре. А на освіту кого писати? Спитав його районний. Стьопка з ненавистю на Марусю зиркнув. Та он Маруську запишіть в голові. Стаж має, і женитися їй не треба. Хай гризе науки. Маруся від вікна на німця глянула, наче сріблом одарила. Ні, каже, я з Рокитного не хочу. 200 років тому якийсь такий чоловік зліпив у степу першу мазанку під Рокитою при дорозі за 10 кілометрів від тоді ще малого містечка. З того часу Рокитне так і розросталося уздовж шляху до тепер уже великого міста. Кожна нова вулиця починалася від асфальтівки, і хоча звалася Шевченківською, Червоною чи Леніна, все одно вела в степ. Старостенко новими колгоспними хатами пишався більше, ніж партизанськими подвигами. Вбивати – гірка наука, казав, а будувати – радісна. І побудував. Спочатку новими хатами спеціаліст в Рокитне заманював. Стане у степу біля збудованої хати, руку дуба прикладе, в бік міста гляне. Коли вже та злучка буде? Сам собі про компартійні плани зближення міста із села. Нам робочих рук не вистачає. Злучка все відкладалася, та попри все у степу з'явилася нова вулиця з десятком міцних цегляних будинків. Маруся поралася по хаті і сміхалася, згадуючи, як розгубився німець, коли узнав, що мусить женитися. Аж тут Льошка наполіг. Веселий. Дружина на руки підхопив і ну кружляти. Та що? Що? Здивувалася. На підлогу поставив, очі сяють. Ну, Марусю, готуйся. До нової хати переїжджаємо. Справді? Не повірила. Чекай, чекай, Люба. Обійняв до себе притис. Усе у нас буде, усе. І в санаторій поїдемо. Та не хвора я, розсміялася. Тоді у парткомі путівку за кордон попрошу. У Болгарію. Як член партії. Я ж у тебе безпартійна. Ти у мене, як те сонце. Посмішку сховав, брови серйозно насупив. А що у нас на обід, жінко? Поглядом пекла, мовляв, ох і суворий, поправила червоне корало намисто на шиї і пішла у кухню. Льошка сів біля столу і намацав у кишені холодні камінці. Хай, хай, оце пообідає і тоді вже вручить Марусі подарунок. Вона такого, мабуть, і не бачила. Холодні прозорі камінці у кишені – то результат довгих роздумів. Льошка чогось був упевнений, що варто лише Марусі побачити вибагливе намисто із прозорого гірського кришталю, як вона світ за очі закине ті дурні коралі, на які Льошка натикався щоразу, як хотів Марусю поцілувати. Уже і так пробував умовити її те намисто зняти, і сяк, а Маруся уперлася ні в яку. Льошка вийняв намисто з кишені, поклав на стіл і прикрив рушником. За мить Маруся поставила перед чоловіком тарілку гарячого борщу і присіла біля нього. Льошка за ложку взявся та Марусі. «Рушника подай, сам візьми». Здивувалася, бо вона від того рушника удвічі далі, ніж Льошка. «Та ні, вперся, ти подай». Маруська насупилася, сердито підхопилася, рушник зі столу смик, намисто прозоре собі на підлогу. «Шубовсть?» Льошка роздратовано махнув рукою і поліз намисто шукати. «Ех, Марусю, весь сюрприз зіпсувала», бурчав з-під столу. «Я хотів, щоб ти рушника підняла, а там на тебе...» Виліз намисто з гіркого кришталю Марусі простягнув. «Це тобі, жінко». Маруся намисто до рук взяла, сміхнулася. «Гарне». «Вдягни», – попросив. Кивнула, до одежної шафи підійшла, перед дзеркалом стала. Було за коралі взялася,
вже до вуха підняла, завмерла. Назад на шию повісила, нове намисто в руках розправила та до грудей приклала. Ох і гарне, серйозно так. То вдягни, Льошка наполягає. Від шафи відійшла, шкатулку з серванта дістала, відчинила, намисто з гірського кришталю обережно до неї поклала. Зачинила шкатулку, наче Христа поставила. На свято вдягну. Чого таку красу щодня тягати? Льошка скоріше відчув, ніж зрозумів. Не вдягне. Ніколи не вдягне. Зітхнув над борщем, ложку другу сьорбнув і запропонував. А хату нову подивитися сходимо? Чи теж на свята? Сходимо, чого ж не сходити? Нова хата була останньою Льощиною надією здихатися дивної Марусиної прив'язаності до старої, ще бабиної, парасчиної, а потім Орисиної хати з вишнею у дворі та великим бузковим кущем біля паркана. Коли молоді після весілля з тиждень покачалися тут по ліжку, Льошка запропонував молодій дружині: «Ходім, Марусю, до моєї хати. У мене місця більше і якраз у центрі села. Чого це ми твою маму у малу кімнату загнали, коли у моєї матері хата порожня стоїть?» Маруся у відчинене вікно глянула. «Зачекаємо трохи». Місяць минув, півроку, рік. Знову літо у маківку пече. А Маруся знає одне – зачекаємо. Льошка часу не гаяв. Як став при Старостенкові заступником, то все дізнавався, коли ж господарство і для нього нову хату збудує. Бо залізно знав, у нову власну хату зі старої материни Маруся не те, що піде, бігтиме і перекидатиметься. Старостенко Льошку цінував, та вчителі з агрономами Рокитного теж потрібні були. От і довелося рік чекати, поки на новій вулиці край села з'явиться рядочок гарненьких цегляних будинків під шифером, і голова дозволив заступникові піти до новобудови перед усіма іншими і вибрати собі будь-який із будинків на вулиці. «Дивись», – вихвалявся Льошка, коли вони з Марусею надвечір врешті дійшли до нової вулиці, за якою одразу розлягався степ. «Можемо край асфальтівки жити, можемо другу від дороги вибрати, щоби не чути, як вантажівки гудуть, а можемо аж у крайній оселитися». Маруся мовчки роздивлялася однакові, як близнюки, нові будинки. «Гарні, чого не гарні? Нові, міцні, газ є. Навколо кожного будинку шматок двору, голий, як той степ. На вулиці теж, ані деревини, ані кущика. Оце степ, а посеред степу хати. Усі, як на долоні». «Ох, і гола ж вулиця», – сказала. «Була б стріха, Льошка, їй. Сад закладемо, винограду кущів з 10, корову заведемо, щоби молоко, коли діти підуть, квітів перед хатою насіємо. Бузок посадимо. Можна й бузок». Схлипнула Маруся, рота рукою затуляє. «Та ні, каже, не треба бузку, довго росте. Поки вирости, я й помру». «Ти чого, Марусю?» – здивувався Льошка. «Та нічого, то я так. Дурне в голову лізе». Сльозу втерла, чоловіка під руку взяла. «Пішли усередину, подивимося, як воно там». Усередині теж гарно. Чого ж не гарно? Веранда під склом, з неї вихід у коридор, з коридору на кухню, і у три окремі кімнати. Одна велика та світла, метрів 20, не інакше. І дві малі, метрів по 12. Чого ж не гарно? Це в Орисиній старій хаті усього дві кімнати. Більша зі шкіряним диваном та дзеркальною шафою. Марусі з Льошкою відійшла, а у малій та темній, як погріб, Орися тулиться.
і газова плита прямо у коридорчику поряд з вішаком, на якому орисина ватянка з книги. Отут зала буде Льошка міряв кроками велику кімнату і мріяв. У мене приятель у кооперації. За місяць може угорську стінку дістати. І м'які меблі. І вікна великі. І вікна гарні, погодився. І відчиняються легко. До вікна стала, шпінгалет догори на шибку надавила. Гарно. Я собі кабінет в одній малій кімнаті хочу зробити, веде Марусю далі. Бо Старостенко на той рік точно на пенсію піде. Треба буде господарство приймати. Так, думаю, і вночі працюватиму. Це добре, кивнула. Що? Аж став. Що головою будеш, каже. Усміхнувся. І ну вихваляться. Чекай, Люба. Та в очі чоловікові. Ну, не знаю, взагалі. Взагалі-то все маю, відповіла. Намиста червоного торкнулася. А не взагалі, конкретно. Та й конкретно все маю, замовкла. Йдемо вже. І пішла на голий двір. Чоловікові гарний настрій, як корова язиком злизала. Став посеред кабінету, вимріяного. Ногою цеглину жбурнув, недосяжна, врешті знайшов слово, яке шукав увесь цей рік, коли думав і думав про свою Марусю і ніяк не міг збагнути природи її бажань і сподівань. Недосяжна і незбагненна, як зірка. Мабуть, ніколи і нікому не підкориться до останку. І все ж моя, мене обрала з усіх. Усе село заздрить, бо ні в кого немає такої, розсміявся подумки. Та я не останній. Чекай, Марусю, я ще свого доб'юся. Бути того не може, щоб ти не розтанула. І пішов за нею. На голову вулицю вийшли, посередині стали. Ну що, жінко, який дім обираємо? Маруся на одинакові будинки глянула. 10. По 5 на кожному боці вулиці. А хто у нас за сусідів буде? Не знаю. Старостенко мені першому дав волю обирати. Іншим на тижні розподілятиме. Ветеринар має тут жити. Дочка бухгалтерська з сім'єю. Вчителька англійської. Мабуть, німець, якщо з горбоносою ожениться. Та ні, каже. Німець тут не житиме. Чому? Нема чого йому тут робити, відрізала. Знову на будинки глянула. Обирай, Льошо, будь-який. Такі вони мені всі. Які? Напружився. Гарні, сказала і пішла у степ. Льошка вслід. Воно й дійсно від нової вулиці до центру ракетної степом швидше. Сонце почервоніло і сховалося, наче засоромилося. Степ паморочив голови трав'яним духом, клов стернеї ноги, зривався пташиними співами і, наче за птахами услід, кликав у рівні, мов випрасовані простирадла безкрай просторі. Льошка обняв Марусю за плечі, і вони отак ішли, двоє як одне, живим, дихаючим степом. «Сумуєш, що мені здається?» – обережно запитав. «Усе добре», – відповіла, повні груди повітря набрала, на степ глянула. «Оце й наші душі можна розрівняти, як той степ. Щоб ніде ні бугорка, щоб усе як по маслу. Щоб як треба радіти, то душа мусила б радіти, а не плакати». Він глянув на Марусю, скоса брови звів. «Та що за думки з болями у тій голові блукають?» – вразився. «Чому? Чому ніколи не довіриться, не виплачеться, не розкаже?»
А твоя душа геть зім'ялася, усміхнулася сумно. Оце я праску знайшла, важку, чавунну. Рівняю її, дурну, рівняю, а воно усе віддається. Марусю, чуєш? Захвилювався, як пацаня наївне. Я все зрозумію, усе, ти тільки розкажи, що душу гризе. Хіба я тобі чужий? Я половина твоя. Відірвеш мене від себе, не виживу. Ти чого така? Що не так? Усе добре, каже. То я жартую. Та де? Зупинилася, обняла Льошку в губи, поцілувала. Оце питав, що хочу? Питав. Не взагалі, а конкретно, зараз. І гарячим від неї пашить, як від грубки зимою. Кажи, усе зроблю, знітився. Роби. На стерню впала, поділ безсоромно задерла, ноги міцні в різні боки. Роби, і щоби донечка була. Хлопця потім заведемо. Донечка? Чому донечка? Заметушився, штани стягує, а голови не втратив. Зирк по бокам. А раптом хтось іще в вечірньому степу загубився, як оце вони з Марусею. То тоді треба б обережніше. Не годиться майбутньому голові колгоспу, як якомусь халамиднику у степу з жінкою качатися. Намисто куралове хочу їй подарувати, прошепотіла. Очі заплющила, наче зім'яту душу замкнула. Зазвичай німець за день пачку пегаса викурював, а як Маруся йому через старостенка горбоносу Тетянку висватала, так пачки вже не вистачало. Знай смалить, як дурний. Голова раз на тракторну бригаду зазирнув. А це, виходить, з переляку високу ноту взяв, а як спалахне ще вище, і мастило тут, і соляра. Та нічого зі мною не станеться, захищався Стьопка. Голова сплюнув. Тьфу, зараза. Та хіба я про тебе? Я за трактор переживаю, а за тебе хай жінка серце рве. Згадав про жінку німця, від трактора відтяг, цигарку з рота висмикнув, викинув геть. То коли вже? Дайте хоч підготуватися. Якось воно швидко усе. Ти мені, Стьопку, не тягни. Оце ще трохи потерплю. Після жнив не оженишся з горбоносою, шиї скручу. За що? За те, що слова не дотримав. Нам таких цвіркунів, бляха-муха, не треба. Грошей нема. Окуляри треба міняти, а у мене... Ти мене цими казками не годуй, щоби завтра до дівки пішов. Зрозумів? Зрозумів, пробурмотів. Піду. На завтра пішов. Тетянка про старостенків наказ німцю женитися уже тиждень, як знала, бо уїдливий секретар парткому Ласочка якось заскочив до клубної бібліотеки, де Тетянка ридала над жіночими романами з 8 ранку до 7 вечора. І у лоба. А що, бібліотекарко, підеш за німця? А він що, вас сватом заслав, чи як? Відбила удар Тетянка. Як секретар партійної організації колгоспу можу і за свата бути, похвалився Ласочка. І документ маєте? Очима плюнула на нього бібліотекарка, бо насправді побоялася. Який, розсердився партієць. «Ти як зі мною розмовляєш, корова?» «Та я тебе...» «Знайшла собі тепле місце, ще й рота роздявляє. Ідеш мені на буряки, скоро мовчати навчишся». Плюнув на бібліотечну підлогу і пішов геть. А Тетянка розгубилася. Було над чим подумати. 24. Ні з горбом. 6 років тому один раз... За клубом з Миколою цілувалася, бо той так напився, що й мами рідної не впізнав би.
І батьки знають зищать, коли та коли ти вже заміж підеш, а за кого? Наче під тетянчиною хатою черга з хлопців вишикувалася. Німець. Та ні, справа не в тому, що рудий, як іржа, сліпий, як кріт, ще й малий на зріст. Тетянка, як у дзеркало гляне, так і скаже. У людини душа повинна красивою бути, а не лице. А у німця й душа темна, незрозуміла. Мовча з неї, знай, курить і курить. Сяде на лавку, очі в землю і курить. І про що він там собі думає? На дівчат уваги не звертає, горілки щодня не п'є. Ага, ще на ставок ночами ходить, рибу, кажуть, ловить. А хіба у кирокетнянських ставках риба є? Щось Тетянка про таке не чула. Сивочола вчителька Ніна Іванівна, тетянчина мама, дончині сумніви вислухала і почала пальці закладати. По-перше, не п'є, сама казала. По-друге, не гулящий, за дівками не бігає, сама казала. По-третє, роботящий, це я і без тебе знаю. На техніці розуміється, а це для дому великий плюс. По-четверте, має цікаве хобі – риболовлю. Інші під парканами валяються, прости Боже, а він зможе сім'ю прогодувати. Чим? – ледь не розплакалася Тетянка. Бо як матір послухати, так німець чисто янгол небесний. Рибою? Педагоги рідко сумніваються. Та нема у рокитнянських ставках риби. Впала на диван і розривлася. Розмова з матір'ю такою зайвою здалася. Не треба вже Тетянці моральної підтримки і розмов про німців і принади. Згодна вона, геть на все згодна. Але тиждень минув, селом розмови пішли, а німець до Тетянки не поспішає. А як сволота ласочка з некрасивої бібліотекарки познущався, як збрехав. Що, як не прийде німець? І так Тетянці себе шкода стало, що розривлася ще дужче, і педагогічна освіта не допомогла Ніні Іванівні повернути доньку до тями цивілізованими словами. Про красиву душу і терпіння, яке обов'язково колись винагородиться. «Та хай пропаде воно пропадем, те терпіння!» – закричала їй відповідь зарюмсана Тетянка. «Я сім'ю хочу, чоловіка, дітей!» Ніна Іванівна вчасно забула про педагогічну освіту, дзвінко ляснула доньку по щоці і наказала. «Ану, бігом вмийся, оце зараз прийде Степан, а ти...» Як там мимра зарюмсана. І подіяв. Поклястися, що той ні за що не вдарить по руках при словах «добрий вечір» і не запропонує гостю 100 грам для хоробрості. «Маємо шанс єдину доньку заміж видати», – сказала. «Клянуся!» – стукнув себе кулаком у груди Тарас Петрович. Потім Ніна Іванівна тиснула Тетянці свою червону помаду і наказала намастити губи. «Ще гірше буде!» – руки в бібліотекарки затрусилися. «Мати поганого не порадить», – подав голос Тарас Петрович. Німець саме вдруге постукав у двері, і Тетянка швиденько нафарбувала помадою губи, бо знала, мати оце буде стояти над душею, аж поки по її не буде. І посперечайся з нею, Тетянка ще хоч хвилинку, німцю не докучить стукати, і він піде. А чи повернеться потім? «Готовність номер один», – оповістила сім'ю Ніна Іванівна і пішла відчиняти. Стьопка якраз збирався з двору. «Степане!» – Ніна Іванівна зронила великі очі. «Проходь!» Вчителька вже з порога хотіла було суворо і конкретно, як на уроці, виголосити німцю головне питання, мовляв, і що це привело гарного парубка у дім незаміжньої дівчини. Та інтуїція підказувала.
Краще завести у дім, всадити, замкнути двері і уже потім. Стьопка зайшов у простору вітальню, де на дивані рядком, як два китайських бовдурі, сиділи недвіжимі Тарас Петрович і Тетянка. Так ось від кого їй такий шнобель дістався, подумав, вітаючись із Тарасом Петровичем за руку, і здивувався, як по-різному одинакові носи можуть виглядати на різних лицях. А Петровичу такий ніс навіть пасує. Глянув на Тетянку, чогось почервонів і сказав: «Добрий вечір». Мабуть, для Тараса Петровича це була кодова фраза. Він почув вітання, підхопився з дивана, усміхнувся на всі 32, потер долоні і ляснув Стьопку по плечу. «По 100 грам? Для хоробрості?» «Та можна», – розгубився Степан. Ніна Іванівна схопилася за серце. Плани видати дочку заміж руйнувалися на очах. Усе, що буде після 100 грам для хоробрості, вчителька знала в деталях. Друга – за моряків, третя – за жінок, четверта – за хряка, Микитку, потім екскурсія у загородку, де живе хряк, Микитка, і прямо там знову за знатного хряка, потім жінку у нас що, вже й огірки закінчилися, потім хто з нами не заспіває «Ворожа падлюка, жінко, неси рушницю». Вчителька впала у крісло і почервоніла від люті. «Ну все, проціділа, я вмиваю руки». Тетянка зиркнула на матір, на батька, який уже ніс дві чарки і пляшку горілки, на розгубленого німця. Теж почервоніла, але не здалася. Підхопилася з дивана, пішла до серванта з посудом, дістала ще одну чарку, поставила на стіл поряд з двома і вперто сказала: «Я теж буду, доню. Давай я тобі вінця легкого домашнього з погреба принесу», – запропонував Тарас Петрович. «Ні», – вперлася. «Як ви, так і я». «Я можу не пити», – вставився Стьопка. «Це як?» – у Тараса Петровича щелепа відвалилася. Насупився і налив усі три чарки. Аж через край. «За ваш дім!» Чомусь ляпнув Стьопка. «Годиться!» «Друга – за моряків!» Тарас Петрович уже випив і наливав по другій. «За моряків!» Відчайдушно гукнула Тетянка і випила другу. «Годиться!» Хитнувся Тарас Петрович, налив. «Тепер за жінок!» «За тебе, Тетяно!» Сказав Стьопка і підніс третю. У бібліотекарі засяяли очі. Вона хоробро випила третю, підійшла до Стьопки, але ж між ними втиснувся Тарас Петрович, поклав їм руки на плечі та наказав: «Пішли, зараз хряка покажу». У темній загородці Стьопка перечепився через вила, впав у солому і зізнався Тетянці, яка кинулась допомагати йому встати. «Тетяно, чуєш? Так швидко це п'ється у вашому домі, я так швидко не можу». «А ми тут жити не будемо», – відповіла хмельна, а від того й відчайдушно хоробра бібліотекарка. «А де?» – заплутався німець. «У тебе». «Так ти згодна за мене піти?» – не повірив німець, який був упевнений, що Старостенкова з Маруською затія – провалиться, бо бібліотекарка ні за що не погодиться вийти за нього. «Згодна», – на шиї йому кинулась. Стьопці чогось аж сльози на очі. «Бач, яка тендітна, рученята тоненькі, не те, що у Марусі. І сама худа, маленька, а горба...» «А на мене он де бібліотекарка кидається. Так і не потвора, хоч ніс, звичайно, підкачав. І женюся. От візьму і насправді женюся. І хай тоді Маруська лікті кусає. Як вона, не зроблю. Коло своєї дружини з чужою жінкою не забавлятимуся. Вірним буду».
Давай завтра до сільради підемо. Хай розпишуть, ляпнув. Без свайби? Налякалася. Та добре, можемо почекати. Бібліотекарка раптом від Стьопи відірвалася, похнюпилася, відштовхнула батька, який після спілкування з Хряком уже перейшов до наступного пункту програми і запропонував випити за Хряка, і так гірко вигукнула на всю загородку, що навіть Тарас Петрович застиг із нахиленою до чарки пляшкою в руці. «Оце, виходить, за Марусиним наказом береш мене у жони?» Німець розгубився. «Та Маруська тут до чого?» «Та, кажуть, вона голові нашепотіла, щоби той наказав тобі зі мною оженитися. Не знаю я, хто там що кому шепотів, голова велів вибирати, чи в інститут їхати, чи женитися. Мені краще женитись». «Що?» – бібліотека вухам не повірила. «Ти відмовився від навчання заради мене? Бути цього не може!» «Діти, пішли до хати!» – прийшов до тями Тарас Петрович. «У мене ще є тост!» «Не хочеш, не виходь за мене!» Німець розчув щось вороже і чуже у тетянчиному голосі, потис руку Тарасу Петровичу. «Піду я!» «Іди!» «Хоч зовсім пропади!» – у розпачі вигукнула бібліотекарка і кинулась до хати. Уже пізно ввечері, коли Тарас Петрович, виконавши улюблену програму на всі 100, солодко хропів на дивані, Ніна Іванівна запитала дочку. «Так і сказав? Так і сказав. Не поїхав навчатися, щоб з тобою ожениться. І чого ж ти тоді тут сидиш?» – сполошилася мати. «А що мені тепер робити? Образила я його. Намовила чорта зна чого. Навіщо?» «Горілка!» – Тетянка їй плачеться. «Три чарки випила, щоб оце батько його без мене до Хряка не потяг. І все, про що сумніви мала, ну як зік скосило». Ніна Іванівна налила склянку розсолу, поставила перед донькою і наказала: «Пий і йди». «Куди?» «До нього». «А що я йому скажу?» «Та вже досить вам говорити. Набалакалися сьогодні за все. І за моряків, і за жінок, і за Хряка трясся матері. Роби уже щось, бо отак і просидиш до старості». Гіркі слова повернули бібліотекарці рішучість. Вона перекинула склянку розсолу і пішла до дверей. «Мамо, як до ранку не повернуся, значить, чи заміж виходжу, чи втопилася. З Богом, доню!» – благословила доньку вчителька. На вулиці уже геть стемніло. Стьопка сидів на лавці та смолив пегаса. Тетянка, хитаючись, підійшла, мухнула на німця розсолом і гаряче завірила: «Німець, бери мене у жони. Я тебе так любитиму, як тебе ніхто й ніколи не любив і не буде». І додала: «А горілку я оце через тебе вперше в житті випила». «Та не повірю», – озвався Стьопка. Цигарку кинув, на Марусин двір зіркнув. Нема нікого, і вікно зачинене. «Щоб я», – схлипнула, – «вино домашнє можу, а горілки – ні». «Та добре», – знизав плечима. «Оженимося. Старостенко обіцяв свайбу організувати». Бібліотекарка склипнула сильніше і припала до німця. Зі степу до Орисиної хати йшли Маруся і Льошка. Легкі, ніби пурхають над землею. Льошка вже дійшов до порога, глянув на вулицю і сміхнувся. «Дивись, Марусю, яким дисциплінованим німець виявився! Наказав йому Старостенко з Горбоносою оженитися. Він як піонер». Маруся побачила Стьопку з Тетянкою на лавці, зітхнула. «Та може хоч це допоможе?» «Ти про що?» – не зрозумів Льошка. «От завжди Маруся загадки йому загадує». «Змерзла я щось», – відповіла Маруся. «Аж до серця холодно». До Льошки притулилася.
Треба буде вікно на ніч зачиняти. Старостенко слова дотримав. І хоч як Тетянин батько його не переконував, що й сам у змозі єдиній дочці гарне весілля влаштувати, голова велів йому мовчати і постановив: «Та з тобою, Тарасе, все зрозуміло. А у